Так, хочу міняти шарові. В принципі, вони сильно не стучать, но поліцейських лежачих якщо не дуже акуратно проїхати поліцейського, то чути стук. Шарова у мене така. Це ще новенька. Фірми Fix, наверное. О, такий от номер. Відкручую саму шарову. Гаечку не до кінця відкручую, тобто не повністю знімаю свою цю штуку. І коротше так її треба або туди загнати молотком. І минулий раз я зробив, або підважити, так не хоче йти, треба буде молотком заганяти. Тепер можна відкручувати рычаг сам. Зніму раз стабілізатор. Ось оцей двома ключиками на 13. Так воно происходить. Верхній ключик вперся вже цей. Ми, звісно, будемо крутити. Так, відкрутив. Тут у мене резинка гаечка верхня. Сам болт. Не хоче виходити. Ну не хоче, то не хоче. Зніму його в місці з рычагом. Кстати, знайшов ще один стук. От якщо пошатати стабілізатор, там от видно, він болтається. З цієї сторони ні, от з другої сторони. Раз його подушечка. І з другої сторони точно така, от в ній він і болтається. На камеру не дуже видно. Ну зато чути сам рычаг тут і тут. Ключом на 21. Точніше двома теж там болт з одної сторони, а з другої гайка. От у мене є ключ і бортировочний. Ключик ставлю наверх. От. Бортировочний буду знизу. Тут тяжкіше пішло. Прийшлося навіть таким вот жориком воспользоваться трубою. Шарову я стяну. Тут вже висить, осталось сюди витягнути. От навіть руль викривив в другу сторону. Щоб легше було це зняти. Зараз буду рычаг витягну і все. В принципі, сама шарова хороша. Шата в ній нема. Сделаю їй профілактику. Вичищу оцю смазку чорну вже. Намажу туди свіжак. Літол туди запакую. Або шрус. Чорну. Теж шрус 4 у мене є. І так ось повід. Шарову почистив, зараз запакую смазочку. Ось такої чорної смазочки туди зафігачим. Такий от шрус 4. Все, складываю дальше назад. Пильник. Вроде бы ще нормальний, живий. І його тут кольцо ще держить. Так, готово, можна ставити. Пильник натянув.
Кольцо теж встановив.